Тилігульський лиман є найдовшим лиманом північно-західного Причорномор'я. Його довжина сягає 68 кілометрів. Середня ширина – 2,5 кілометри. Площа водної поверхні – близько 150 квадратних кілометрів. Північна та центральна частини лиману – мілководні. Там середня глибина становить 3 метри. В південній і центральній частинах лиману розташовані улаговини, максимальні глибини яких досягають майже 21 метра. Лиман відділений від моря пересипом шириною близько 4 і довжиною до 7 кілометрів. У пересипу проритий штучний канал шириною від 26 до 40 метрів та глибиною до 1,5 метрів, який з'єднує лиман з морем. Довжина його складає 3700 метрів. Довгий час експлуатація каналу в рибогосподарських цілях передбачала відкриття його навесні для запуску малька в лиман на нагул. Однак канал функціонував епізодично, оскільки інтенсивно замивався піском з боку моря. До каналу примикають мілководні солоні озера, пов'язані з ним. У північну частину лиману впадає річка Тилігул. Довжина річки – 173 кілометри. Її ширина доходить до 20 метрів. Площа басейну – 3550 квадратних кілометрів. Середньорічна витрата води поблизу гирла, за даними у період 1953-1988 роки, становила близько 1 метра кубічного на секунду. Однак з 1989 року цей показник зменшився наполовину – через створення численних ставків в гідрографічній мережі лиману. Тилігульський лиман і прилегла територія мають значні рекреаційні ресурси. Серед них виділяється найбільше родовище мінеральних, лікувальних, магнієво-натрієвих грязей, запаси яких оцінюються фахівцями у 15 тисяч тонн. За кліматичними, гідрологічними та екологічними показниками Тилігульський лиман дає великі можливості для лікувальної, оздоровчої, рекреаційної діяльності, а також для регламентованого рибальства і полювання, екологічного туризму. У водах лиману мешкає понад 30 видів риб, тут існує близько 200 видів водоростей. На берегах водойми розташований Тилігульський регіональний ландшафтний парк. Частина території парку налічує більше 100 надзвичайно цікавих природних об'єктів зі значним спектром рідкісних і вимираючих видів флори і фауни. Тилігульський лиман входить в міжнародний список Рамсарської конвенції про захист водно-болотних угідь. Ці території навколо Тилігульського лиману охоплюють площу 26 тисяч квадратних кілометрів в межах Миколаївської та Одеської областей України. Це один з небагатьох ветлендів, які зберегли сьогодні природні приморські ландшафти. Його екологічна система має унікальні умови для життя тваринного і рослинного світу. Акваторія лиману є великою цінністю для підтримки біологічної рівноваги регіону. В даний час в результаті антропогенної діяльності в басейні лиману, кліматичних змін, відсутності науково обґрунтованих планів водного та екологічного менеджменту, природні ресурси Тилігульського лиману знаходяться під загрозою втрати. В результаті значного зменшення поверхнього стоку з водорозбірного басейну і нераціонального використання з'єднувального каналу значно збільшилась солоність води в лимані, що призвело до зміни домінантного присноводного комплексу риб на морський зі значно меншою видовою різноманітністю. У 2014-2015 роках дзеркало Тилігульського лиману зменшилося у два рази, а концентрація солі в ньому у два рази перевищувала солоність морської води. Вчені, які били на сполох останні 10 років, відвели на всі роботи з порятунку водойми 2-3 роки. Інакше лиман перестав би існувати та розділився би на три окремих надзвичайно солоних озера. У 2016 році почалася реалізація проєкту з відновлення постійного каналу, який з'єднує лиман з Чорним морем, та будівництво гідротехнічної споруди, що унеможливить замулення каналу «Лиман-море» піском. Початок цієї роботи вже дозволив підняти рівень Тилігульського лиману на 1,5 метри і запобігти його висиханню, яке прогресувало. За 2 роки наповнення водойми почалося його інтенсивне відновлення. В лимані з'явилася риба – бичок, кефаль, камбала. Крім того, експедиція вчених зафіксувала на гніздуванні рекордну кількість птахів –
порівнянні з останніми роками екологічної кризи. На 15 островах понизі Тилигульського лиману знову з'явилися кулики, крячки, лебіді, качки, очертянки та інші пернаті. Загальний обсяг робіт для відновлення каналу, що з'єднує Тилигульський лиман з Чорним морем, розбитий на три етапи. Перший передбачав будівництво гідротехнічної споруди, яка б запобігла засміченню каналу піском та мулом. Його вже завершено. На другому етапі планувалося розширення і поглиблення самого каналу. На третьому етапі необхідно провести благоустрій та битування берегів каналу. На реалізацію проєкту з порятунку Тилигульського лиману були виділені кошти в розмірі 61 мільйон 902 тисячі гривень. Для завершення всіх робіт необхідно 34 мільйони 236 тисяч гривень. І тоді Тилигульський лиман отримає шанс відновити свою колишню могутність і стане найчистішим і найкрасивішим лиманом півдня України.